Більше року в Україні триває епідемія кору. Серед тих, кого косить болячка, переважають діти. Сплеск інфекційного захворювання медики пов'язують з тим, що батьки нехтували вакцинацією. У попередні роки в нас накопичилась кількість незахищених, тобто неімунних, ті, які не мали захисту від вірусу кору. Відповідно, почала та категорія дітей і хворіти. Для того, щоб все ж таки був імунітет населення, відсоток охоплених, відсоток щеплених мав би бути не менше 95%. В нашій області ситуація наразі складна. У січні медики зафіксували більше 800 випадків кору. В лютому місяці у нас захворюваність продовжує реєструватися, і за первинними терміновими повідомленнями у нас зареєстровано 299 випадків. Тобто це є досить багато. І крім того, в області вже є, скажімо, спалахи діючі, які вже зареєстровані в цьому році. Це є два спалахи, пов'язані з організованими колективами, це загальноосвітні школи. Це і в Борщівському районі, і в Кременецькому районі. Найбільше захворілих дітей у Тернополі, додає Марія Павельєва. Міському управлінню освіти вкотре видали наказ, яким забороняють дітям, невакцинованим від кору, відвідувати школи та садочки. Для того, аби застерегти дитяче населення, те, яке не має жодних щеплень проти кору від захворюваності на кір, або принаймні перебігу цього захворювання дещо в такій легшій формі. Схожа ситуація мала місце в жовтні 2017 року, коли в Тернополі оголосили про спалах кору, додає Ірина Сум. Тоді в управлінні видали таке ж розпорядження. В цей період між 2017 і на сьогоднішній день 2019 роком, то кількість дітей, які не мають жодних щеплень проти кору, суттєво зменшилася. І ця кількість як у закладах загальної середньої освіти, так і в закладах дошкільної освіти, вона становить в межах 3,3-3,4% дітей, які не мають цих щеплень. Зауважимо, такі заходи діятимуть, поки ситуація з захворюваністю на кір не стабілізується.